Трирічна Оля тиха чекає повернення батька, якого не бачила майже рік. Вона прийшла разом з мамою і бабусею. Скучу. Скучила. Я подарую квіти. Бійці в тернополяни зустріли оплесками. Дружина військовослужбовця Людмила Тригук обіймає чоловіка Віталія. Разом служить в артбригаді. Зустрічались 5 років. Рік тому одружились. Жінка каже, події на сході зміцнили їхні стосунки. Чекала я його взагалі-то вже другий рік, тому що це періодично він їхав, приїжджав. Ми справляємося, ми знали, на що ми йшли. Ми були рік в Луганській області, виконували там бойові завдання. Щасливі, що нарешті вернулася, випала така нагода. Дуже чекали, то всі чекали, щоб приїхати нарешті додому. Військовослужбовець Віталій Олійник більше року не бачив доньку Юстину. Каже, не очікував такого прийому на мирній землі. Емоції завжди радісні, завжди веселі, повертаючись до рідних, додому. 24-річна Ольга Гуцалюк 8 місяців провела в зоні АТО. Каже, вибір професії не випадковий, адже її сім'ї військовослужбовців. Довго не думаючи, знаючи, що мій підрозділ знаходиться в зоні проведення АТО, я написала рапорт, що бажаю проходити службу, їхати туди. Ну і відповідно до останнього моменту я була з ним. Я свідомо зробила свій вибір. Під час зустрічі бійцям рушили відзнаки за відміни виконання службових обов'язків, самовідданість, професіоналізм, не обійшлось і без втрат. У нас була одна небойова втрата. В нас була одна небойова втрата. На жаль, був у нас військовий, в якого на чергуванні стався нещасний випадок. Інсульт. Він місцевий, з Теребовлі. Помер він не в зоні АТО, в госпіталі. Командиром бути дуже важко, повірте мені. Військовослужбовці повернулися на місце постійної дислокації, будуть відновлювати боєздатність особового складу, займатися доукомплектуванням, ремонтом техніки та найперше вирушать у відпустку. Богдан Боденчук, Юрій Багрій, новини.